Перші серед усіх інших. Саме з такими результатами наша область закінчила збирання зернових. Навіть складні економічні та важкі погодні умови подільським аграріям не завадили показати гідні результати. Намолочено 2,8 мільйона тонн зерна при середній урожайності 56 центнерів з гектара, що є другим показником у державі. В тому числі ранніх зернових зібрано 1,7 мільйона тонн при урожайності 54 центнери з гектара. І цей показник урожайності в Україні є найвищим. Цього року деякі райони області перейшли рубіж по врожайності на порядок вищий, ніж минулого року. В Волочиському та Старокостянтинівському районах повалому виробництву зерна перейшли 200-тисячний рубіж. Ще 13 районів перевищили 100-тисячний рубіж збору зерна. За вагомий внесок у розбудову Хмельниччини нагородили найкращі агроформування області. Зокрема, в галузі садівництва та зберігання продукції найкращою стала група компаній «Вітагро». На сьогодні плодово-ягідні сади розташовані більш ніж на 400 гектарів поля. Особливостю вирощування, окрім власних інноваційно-технічних розробок, є і мінімізація пестицидів у кожному плоді. Тут кажуть, будуть і надалі нарощувати площі садів, аби українець куштував українське. Ми сьогодні маємо близько 420 гектарів саду і плануємо ще посадити порядка 110-120 гектарів. Тому що це є перспектива і це є створення робочих місць для наших людей. Розвиток тваринницької галузі, а зокрема надоїв молока, в нашій області набирає європейських темпів. Ті досягнення, що є, не межа, кажуть виробники. Ще вищі показники можливі, головне – невпинно працювати. Ми в майбутньому плануємо довести кількість ВРХ в нашому підприємстві десь до 2,5 тисяч голів, із них 1500 дійних голів. Працюємо над тим, щоб збільшити надої, тому що сьогодні, щоб бути ефективним, треба доїти мінімум 7 тисяч тонн. Тому ми вже до цієї планку перейшли, сьогодні поставимо ціль надоїти 8 тисяч тонн. От я нещодавно повернувся з Німеччини, там доять 9 тисяч тонн вже. І це фактично в кожному підприємстві. Тому ми маємо тягнутися до середньоєвропейських показників надою, для того, щоб бути конкурентними і на внутрішньому, і на зовнішніх ринках. Ці досягнення говорять про одне – Україна має куди розвиватися та знає, як працювати. Максим Посполіта, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».